На Авдіївському напрямку бійці 47-ї окремої механізованої бригади знищили окупантів і зачистили ділянку. Як це було, можна побачити на відео, яке бригада оприлюднила у своєму офіційному телеграм-каналі. На одній з найгарячіших ділянок фронту українські воїни ліквідовують ворога і за допомогою дронів і мінометами. Бійці 47-ї бригади настільки вдосконалили майстерність, що нищать ворожі танки одним прямим влучанням з міномета. Наведені! Постріл! А це чотенько було. Дуже гарно впало. Вони просуваються постійно, хочуть, але в них нічого не вдається завдяки нашими мінометами. Вдається їх зупиняти, рух їхній, і нищити окупантів. То такі справи. Разом з іншими бійцями воїни 47-ї окремої механізованої бригади боронять країну на Авдіївському напрямку вже майже 5 місяців. Минулої доби в зоні відповідальності угруповання військ Таврія, куди входить і Авдіївський напрямок, ворог завдав 25 авіаційних і 3 ракетні удари. Зафіксовано понад 50 бойових зіткнень, майже 1000 обстрілів і майже сотня ударів дронами камікадзе. Втрат рубежів, районів чи позицій не допущено, повідомив бригадний генерал Олександр Тарнавський.